Почули свист, почули гул. Я сиділа конкретно, я сиділа в хаті. Чоловік був на дворі в сараї, де якого вже зараз немає. Я сиділа в хаті, зашивала. Почула свист, ну наше ж таке, хто що там летить, вискочила секунду на двір. І на цьому місці все повністю знесло нам весь центр хати. Оце стоїмо тепер на руїнах. В 7.30 почалися обстріли села Біленьке перше. Обстрілів було десь при льоті 5. Обстрілювали ствольною артилерією населений пункт. Зруйновано 3 будинки, дуже зруйновано. І 7 будинків пошкоджені дахи, вікна. Двоє загиблих людей, 77-го року жінка, 52-го року чоловік. І двоє поранених молодих людей.